У минулому році – 26, у цьому – 15. У Маріуполі триває робота з заміни зупинкових павільйонів. На кожному – логотип міста та електронне табло. Але нова форма деяким пасажирам прийшлася не до смаку. На зупинці – будинок зв'язку. Пасажиропотік – один з найінтенсивніших у місті. Раніше ці люди сиділи на лавочках під дахом. Тепер стоять просто неба. Нова конструкція вміщає не більше 8 людей середньої комплекції. Стала остановка хуже. Ми поміщалися. Зараз ви бачите, що робиться. Як-то місць мало, це раз. Металічна – це саме два. Красиво, але маленька. Особливо там на ринку, де багато місця було, можна було сісти, то зараз якби тісновато. Анатолій Васильович скаржиться. Раніше зупинка біля драмтеатру мала більше сидячих місць. Та й від негоди захищала краще. Тут була остановка чоловік на 20, накрито, все. Ее убрали, и уже не было недели две остановки. Не было, вообще не было. Людям негде было присесть. Сейчас поставили на 3 человека остановочка. Поруч зупинка старого зразку. На ній декілька лавочок та широкий навіс. Олена Дмитрівна вважає, що така конструкція для пасажирів зручніша, але нові павільйони виглядають сучасніше. З естетичної точки зору, звісно, нові краще, але ці теж можна підкрасити. В даному випадку дана остановка дуже навіть прилична. Чому б не залишити? Лишні гроші не тратити, зекономити. Один такий павільйон коштує до 100 тисяч гривень. Плюс роботи зі встановлення та благоустрій прилеглої території. І якщо у минулому році 26 нових зупинок коштували міському бюджету 3 мільйони гривень, цьогоріч на 15 виділили в 2 рази більше. Обіцяють врахувати скарги маріупольців та на деяких зупинках встановити додаткові павільйони. В этом году, учитывая, скажем так, ну, ошибки, наверное, прошлого года, будет разрабатывается новый архетип, он будет и немного длиннее, и немного шире, для того, чтобы количество пассажиров могло там помещаться. Щодо демонтованих зупинок, їх перевстановлюють у віддалених районах міста. Але за твердженням маріупольців, павільйони відсутні і в деяких місцях центрального району. Наприклад, біля міського центру художньо-естетичної творчості. Максим Грабовський, Віталій Шостак, інформаційна програма «Дзеркало».